ДТП на Буковині. Водій автомобіля наїхав на велосипедиста. Автопригода трапилася учора, 20 липня, в селі Коровія. Правоохоронці попередньо встановили, що 36-річний водій автомобіля «Мерседес Спрінтер» допустив наїзд на 53-річного жителя села Великі Кучурів, який рухався на велосипеді. Внаслідок аварії останній травмувався, лікарі діагностували у нього перелом стегна. За фактом ДТП правоохоронці розпочали кримінальне провадження.